Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова. Панас Мирний. Будемо говорити правильно. Виключати чи вимикати? Обидва ці слова вживаються в українській мові, але у різних значеннях. Вимикати, вимкнути – значить припиняти дію чого-небудь, перериваючи зв'язок із загальною системою. Наприклад, вимикати, вимкнути струм, вимикати телефон, вимкнути мотор, вимкнути опалення, вимкнути воду. Виключати – виключити. В цьому значенні вживається зрідка, тільки стосовно машин – виключити мотор, виключити верстат. Але слова «виключатель» в українській мові точно немає. Є слово «вимикач». Будьте уважні. Гривна чи гривня? У повсякденному спілкуванні іноді плутають слова «гривна» і «гривня». Запам'ятайте, гривня – це грошова одиниця України, а гривна – старовинна металева прикраса, яку носили на шиї у вигляді обруча. Дехто, рахуючи гроші, помилково каже – 2 гривни, 9 гривнів. Назва української валюти – гривня – відмінюється як іменник першої відміни м'якої групи. Наприклад, 2 гривні, 8 гривень, немає гривні, маю гривню, на гривні – портрет Лесі Українки тощо. Вилка чи виделка? І вилка, і виделка існують в нашій мові, але вживаються у різних значеннях. Виделка – правильний варіант написання слова у позначенні «знаряддя для прийому їжі». Наприклад, срібна виделка дісталась мені в подарунок від бабусі. Вилка – в українській мові це слово має декілька значень. Деталь механізму, яка має роздвоєний кінець, положення в шаховій грі. Наприклад, тато замінив вилку штепселя у старому телевізорі. Вияснення чи з'ясування? В українській мові не рекомендовано вживати слово «вияснення» – «виясняти», якщо мовиться про щось, що стало відомим, зрозумілим. Треба замінити його на стилістично кращий варіант – «з'ясувати» – «з'ясування». Наприклад, футболіст опублікував відео з'ясування стосунків із тещею через зникнення доньки. Воротник чи комір? Тут все просто. В українській мові існує лише комір чи комірець, а воротник – то калька з російської. Наприклад, дівчина ховала своє чарівне личко у високий хутряний комір. Отож, запам'ятайте і говоріть правильно.